Я завжди відношуся з великою повагою до Білорусі, білоруського народу. Росія завжди хотіла затягнути Білорусь в цю війну, затягнути людей, і щоб люди Білорусі, військові Білорусі воювали проти українців. І вже не можна сказати, як раніше мені казав Лукашенко після початку повномасштабного вторгнення, що полетіли ракети, і вони тут давно стояли, і ми це не контролюємо, і запуск не контролюємо тощо. То зараз вас використовують. Тобто у вас знаходиться та чи інша технологія, та чи інша техніка, яка погрожує і Україні, і сьогодні всій Європі. Тому все це великі ризики для України точно. І я вважаю великі ризики для Білорусі. Ми не говоримо про народ, але тим не менш, коли ракети летять, білоруси повинні розуміти, що гинуть українці, і для них Білорусь в цей момент це союзник агресора, агресор Росії.